Через постійні удари країни-агресора по критично важливих цивільних об'єктах найсильніше в Україні в цілому та в Одесі, зокрема, постраждала інфраструктура. Постійні відключення світло і, як наслідок, відсутність інтернету негативно позначаються на отриманні студентами знань. Проте зламати українців неможливо. Прикладом цього є організація освітнього процесу в Одеському національному медичному університеті. Тут у навчально-виробничому комплексі інноваційних технологій навчання, інформатизації та безперервної освіти обладнані приміщення, в яких у комфортних умовах можуть працювати та навчатися дистанційно викладачі та студенти онмеду. Це, можна сказати, що це пункт незламності університету, тому що у нас тут є дуже коштовне обладнання. Ми приймаємо всіх, хто навчається чи працює в університеті, надаємо можливість працювати. У нас є комп'ютери, за якими вони працюють. Тих, у кого є свої ноутбуки, вони приносять свої, ми підключаємо. За рахунок цього у нас з'являється більше робочих місць, де можуть працювати викладачі. Студенти приходять зі своїм обладнанням, вони тут заряджають телефони, у нас там досить багато розеток, є потужна досить система, там комп'ютерний клас, він розрахований на 30 робочих місць, 30 комп'ютерів, так що це досить безпечно. Нагадаємо, сам центр призначений для підготовки та складання іспитів у форматі ОСКІ та разом з кафедрами є основним освітнім, науковим та адміністративним структурним підрозділом Одеського національного медичного університету. Та має відповідний рівень кадрового та матеріально-технічного забезпечення, який утворюється з метою існування єдиного інформаційного та навчального простору медичного університету, впровадження новітніх технологій та світового досвіду в університеті, а також несе функцію внутрішнього моніторингу якості освіти. Наразі кабінети, які призначені для іспитів, використовуються в тому числі для дистанційного навчання. Одночасно у центрі можуть розміститися близько 50 викладачів. Незважаючи на те, що ми зараз переживаємо, мабуть, найскладніші часи в історії Незалежної України, ми маємо облаштовувати наш побут і організовувати адекватний навчальний процес, який дасть можливість майбутнім лікарям опанувати цю професію. У нас є можливість виходити в інтернет без перебоїв, незважаючи на те, що графіки світла зараз не контрольовані і воно може вимкнутись в будь-який момент. Саме тут у нас такої проблеми немає, ми постійно на зв'язку з нашими студентами, надаємо інформацію, консультації, при необхідності проводимо заняття. І для нас цей центр зараз є центром незламаності. Вони приютили нас і надалі нам тут дуже гарний інтернет, тут є світло, тут є можливість студентам приходити і вчитися онлайн. І це дуже добре для нас. Ми хочемо висловити подяку керівництву нашого університету, що у цей складний час вони надали нам можливість працювати повноцінно і надавати повноцінні заняття для наших студентів. Що стосується студентів, то вони можуть не тільки брати участь в учбовому процесі, але й продовжувати практичні заняття. В першу чергу, завдяки впровадженню симуляційного методу навчання як одного із базисних, а також широкому спектру тренажерів для відпрацювання практичних навичок із високим рівнем реалістичності, комп'ютерному та віртуальному моделюванню різноманітних клінічних ситуацій. Ми навчаємось тут базовим навичкам серцево-легеневої реанімації та всьому тому, що може бути корисним у реальному житті. Одеський національний медичний університет – це найстаріший університет та найбільш провідний в цілому у державі. Дуже вдячний тому, що є зараз можливість проводити заняття навіть у той час, коли немає світла по місту, та за те, що викладачі зараз мають змогу та намагаються викладати у звичайному режимі.
Додамо, що сам центр працює кожного дня, окрім вихідних, з 8:30 до 16:30. Завдяки керівництву ОНМЕДу викладачі та студенти мають змогу якісно працювати та вчитися, аби продовжувати освітній процес на притаманному університету високому рівні. Адже навчання – це світло, а світло завжди перемагає темряву.